Валентин лежить на асфальті, поруч інші молоді люди. Їхні тіла обмалювали білою крейдою. Так активісти зображають смерть. В акції «Година смерті» взяли участь 20 житомирян. Вони хотіли привернути увагу влади до реформ. Мене цікавить майбутнє нашої медицини, і я не хочу, щоб все було так, як зараз. Тобто нам потрібна доступна медицина. Якщо б я був тут один, я вважаю, що, ну, можливо, і ні, але так як нас багато, і ці акції проводяться не один і не два рази, то, ну, мені здається, так, щось зміниться. 67 людей помирають щогодини в Україні. Таку статистику називають активісти. Ці смерті вони пов'язують з поганим медичним обслуговуванням. Акція «Година смерті» відбулась у 55 містах України. Ми сьогодні вийшли з даною акцією зі зверненням до голови облдержадміністрації та депутатів, які представляють фракції в нашій облраді, для того, щоб вони звернулися до своїх очільників з тим, щоб вони підтримали ці пакети реформ. Ну, проблеми є, навіть просто наскільки дорога ця медицина, наскільки як йде відношення тих же лікарів до тих же людей, як можна сказати, в кого є гроші, то йому краще, йому легше, в кого їх менше, йому завжди тяжче. Ці акції заключаються в тому, щоб в нашій країні, як і в всіх цивілізованих країнах, була медицина взагалі була страховою, а не так, як безкоштовною у нас в лапках. Так? Попри заклики в соцмережах підтримати акцію, зібралось небагато охочих. На цьому парламентському тижні Верховна Рада планує розглянути пакет законопроєктів щодо медичної реформи. Активісти прагнуть акціями привернути увагу до процесу реформування галузі. Олександра Давидова, Ігор Андрух, телеканал СК1.